Вітаю, друзі! Мене звати Ірина Балашова, і це програма «Олександрія сьогодні». І я з великою радістю представляю свого співрозмовника. Сьогодні за філіжанкою кави в затишному кафе у самісінькому центрі Олександрії я спілкуюся з відомим олександрійцем. Я і сама знаю його більше 20 років. Його добре ім'я, бездоганна ділова репутація і авторитет серед містян нерозривно пов'язані з його професійною діяльністю. Він досвідчений виробничник і успішний керівник. Володимир Шклярук сьогодні гість програми. Доброго дня. Доброго дня, Володимир Карпович. Рада зустрічі і дякую, що запросили на каву. Дякую вам. Зустріч для мене була такою вистраданою. Крайній раз інтерв'ю я давав років 7 тому, і тільки тому, що кореспондент була вагітною. Тому ви не відмовили, правильно я розумію? Я її не відмовив. А до вас прийшов свідомо. Ми з вами знаємо, що я передивився всі ваші програми. Ми обмінювалися думками з приводу тих чи інших героїв цих програм. Ну, а сам я вирішив здійснити такий камінг-аут по-олександрійськи. Певну сповідь-пропозицію, сповідь-прохання. Я дуже сподіваюся на те, що деякі люди, ті, хто дивляться програму або почують, прислухаються до мене, зроблять певні висновки в тому житті, в якому вони живуть, і постараються не повторяти моїх помилок. Дійсно, сьогоднішня наша зустріч відбулася з вашої ініціативи. І от і вас я прошу, щоб ви більш детально, скажімо так, відкрили карти і сказали, що змусило вас вийти із зони комфорту і ініціювати цю зустріч. Адже далеко не всі погоджуються на такий формат спілкування, як телевізійне інтерв'ю, і не всі наважуються говорити про життя на камеру. Ось ви якраз наважились. Чому? Які от саме думки вас підштовхнули до того, щоб прийти в наш проєкт «Олександрія сьогодні»? Про що будемо говорити? Будемо говорити про дуже багато речей, але є ключові моменти і ключове слово, складова нашого життя – це здоров'я. Все почалося десь в 17,5 років, коли я почав курити цигарки. Якщо забігати трохи вперед, то я успішно курив їх 38 років. Так як я курив, мабуть, не курив ніхто в місті. Я пам'ятаю свого доброго приятеля Старицького Василя Васильовича. І ми, наче перед смертю, намагалися викорити. Накуритися на все життя. І це припало навіть в ті роки, коли цигарок не було в країні, коли був гострий дефіцит на цигарки. Це коли? Початок 90-х? Початок 90-х років. Ми курили з ним десь до 3 пачок в день. А які саме цигарки? Мабуть, без фільтру навіть? Весь непотріб, в тому числі. Я не розумію, що нами рухало, чому так було. І наступив день і час, це вже було в 2010 році, тобто позаду дуже інтенсивних 38 років куріння цигарок, коли я не міг відкашлятись. Я пив АЦЦ, переконавши себе або почувши від когось, що в мене бронхіт курильщика, є такий термін і таке захворювання. Ну, нічого не виходило з цього. Далі був цікавий епізод, який вартий уваги, тому що він був ключовим в цьому питанні. У мене є приятель, я не буду називати його прізвище, оскільки з ним не погодив, але сам епізод я розкажу. Ми так в спілкуванні, в якихось откровеннях, стидливо зізнались один одному, що ми не можемо вправитися з цією проблемою самостійно.
І так, ви визнали, що є проблема? Так, і визнали. Він, і я. І ми так, хто ж перший скаже, не пам'ятаю вже, але хтось сказав, а давай поїдемо до знахарки, яка в одному з сіл живе і приймає страждущих. А хто підказав, до речі, адресу цієї знахарки? Ну, ви шукали, її знають всі, я не буду... В наших краях? Безумовно. Угу. Ми домовились, був жаркий день, десь червень місяць, температура до 25, ми поїхали на його автомобілі до цієї бабусі. Приїхали вже не перші, перед нами була ціла група людей. По-перше, ми їхали і смалили, щоб паровози накуритись. Ми так собі тішили себе надію, що ми там і закінчимося. Ми були не перші. Багато було жінок, які привезли чоловіків, синів, які мають проблеми з алкоголем. Вони теж на неї сподівалися. Тобто знахарка була така універсальна. Чекали ми під палячим цим сонцем, безумовно курили, у нас залишилось там по пару цигарок із пачки. Попали ми на прийом до неї, але попали вже, обідня перерва була. Вона в серцях так сказала, що що ви хочете, дайте відпочити. Та ми, що у вас, ми курити хочемо кинути. Не буду описувати процедуру. Але вийшов я тут звідти, ну, неймовірно злий. Злий? Злий на себе. Угу. Злий від того, що я побачив. Не туди приїхали, куди треба? Я, управляючи, маючи під своїм керівництвом 300 чоловік, приймаючи рішення, в тому числі і за них, поїхав до пожилої бабусі, яка вміло досить маніпулює, так скажемо, свідомістю людей, у яких горе. Тобто біда. Ви вже були керівником на той час? Це був 2010 рік. Ага, це було 10 років тому. І з того дня я не курю. Тільки розізлившись на себе, на те, до чого я опустився, намагаючись вплинути на свої якісь нерозумні дії. І так вже 11 рік я не курю, а мій приятель курить по сей день. Ага, тобто ви все ж таки думаєте, що це завдяки вашій силі волі я ви кинули? Я прийняв курити. Рішення. І в подальшому нашій розмові я розкажу, що був ще один епізод в моєму житті, який доводить те, що можу приймати рішення. Пройшов певний час, і від того, що я кинув курити, мені легше не стало. А це не допомагало, дихати стало важче. Я вирішив піти зробити рентген. І рентгенівський апарат, який, мабуть, мій ровесник, навіть на мокрій плівці показав, що в мене є пухлина. Але про це мені ніхто не сказав. Мені знайомі лікарі сказали, їдь, тобі треба зробити томографію. Через певний час я не поспішив, поїхав, я зробив томографію в Кіровограді. І продовжували кашляти? Продовжували кашляти, спати на лівому боці вже не міг. Угу. І 24 серпня не мені, а дочці, головний лікар Урсула Григорій Миколаївич, сказав, що у твого батька рак легені і треба швидко приймати рішення. Мені про це сказали на другий день. Угу. Тобто спочатку знала донька, а так, потім вже вам там, сказали вони лікарі? Там, вони там щось радили в сім'ї, а потім вже якось обережно сказали мені. Ну, певно, що я розгубився. Про що ви тоді подумали, коли дізналися про цей діагноз? Напевно, було страшно. Я не можу цього сказати. Були певні якісь такі моменти, яким я не знаходжу пояснення. Була тривога, був розпач, але страху як такого не можу сказати, що він був. Але
саме важким було визначити, що робити далі. Перше, що я зробив, це я зібрав сім'ю і сказав, що якщо будуть всі ходити з сумними обличчями, я буду дуже злий. Ну, ніхто собі цього не дозволив, безумовно, ніхто не ходив сміючись там і так далі. Але життя продовжувалося. Але не загострювали увагу на цьому? Ні, я заборонив на цьому загострювати увагу. І ми почали шукати рішення. Це рішення давалося важко. Я перепрошую, самі лікарі вам підказували шлях, по якому треба йти? Ну, напевно ж, підказували. Ну, безумовно, пропонували операцію і той же Григорій Миколаївич Урсул, який певний такий слід залишив у моєму житті по цій проблемі. І шукали інші варіанти, в тому числі Київ. Відвідав щонайменше три клініки в Києві. Один епізод був показовим, велике світило в області таракальної онкології. Мені сказав, шукай 100 тисяч, і ми спробуємо врятувати тобі життя. В третій клініці практично відверто сказали, що ми не можемо нічого зробити. Потім складались події по-різному, але пішли по шляху превентивних дій і звернулися в Лісот, де я прийняв 4 чи 5 курсів хіміотерапії, важкої хіміотерапії. Хочу зауважити для глядачів, що хіміотерапія не лікує, вона призупиняє процес для того, щоб в подальшому прийняти якісь інші рішення, чи променева терапія, чи хірургія. От, поки приймали хіміотерапію, шукали рішення, куди і як. Так я опинився на діагностиці в Німеччині. Хто вам підказав, що там клініка є, яка може вам допомогти? Зараз вже важко деталі згадати, але так сталося, що полетіли в Німеччину, вони всі наші обстеження не приймають, вони всі самі роблять. І після обстеження ми з донькою попали на прийом до світила в області таракальної хірургії. І коли з перекладачем сиділи вже і з'ясували наміри по моїй долі, я зрозумів, що він не бачить в мені перспективи. Серйозно? Це ви так здогадалися, але він же про це не сказав? Ні. Німці досить відверті в цих справах. Не сказав, але ж я ще й до всього не розумів німецької в таких аспектах, нюансах. І коли я побачив, що розмова зараз може закінчитись, і мені скажуть до побачення, я попросив перекладача сказати, запитай, коли мені приїздити на операцію. Ну, перекладач здивувалась. Оніміла, я попросив ще раз, переведи, будь ласка, те, що я прошу. Ви наполягали, що ви готовий на операцію? Коли вона перевела моє звернення чи прохання, він здивований був не менше. Десь я зрозумів, що це мій останній шанс в житті, і, можливо, його це приємно вразило. Він подумав і сказав, 11 січня я чекаю після Різдвяних свят католицьких. Це через який проміжок часу після цієї зустрічі? Через три тижні. Через? Дуже швидко. Да. І розказуючи про онкологію, я хочу звернутись до тих, хто нас слухає, дивиться, з великим проханням про періодичні обстеження. Елементарний загальний аналіз крові, елементарна флюорографія виявить проблему на початку. Повірте, це наслідки можуть бути вкрай важкими. А – це боляче, це дорого, це неймовірні складнощі в житті і так далі. Так в мене і склалося. Я пережив дві операції, перша 5 годин, друга 3 години. Мені в тій же клініці. В тій же клініці.
мій організм розклали на молекули для того, щоб зрозуміти, я буду овочем, чи я буду дієздатний з однією половинкою легеню. Чи вистачить кисню на кору головного мозку для того, щоб людина функціонувала. Ну, згодилось, мабуть, дитячі ці всі більш-менш здоровий образ життя на Південному Бузі. У мене об'єм легенів був здоровим, перед армією 6 літрів. І, як не дивно, після 38 років паління збереглося з однією легенів. У мене 3 літри об'єм. І це об'єм здорової людини. І мені вистачає для цього. Так от, я повертаюсь до операції, яка була перша 5 годин, друга 3 години. Потім 8 днів кряду щоденно рентген для відслідковування наслідків процесу одужання. 8 днів щоденно рентген. На 13-й день після операції ми полетіли з донькою додому. Полетіли. Ви з донькою були? Да, їй дісталось як нікому в сім'ї. Тому що бачити вмираючого батька непросто. Непросто. Але сталося те, що сталося. Потім було 27 сеансів променевої терапії. Вже після операції? Після операції. Завдання цієї променевої терапії – зафіксувати, припекти, образно кажучи, місця, де були лімфовузли видалені, щоб там не розвивались ракові клітини. Це було теж важко. 44 дні ці 27 сеансів пережити. Але воно все позаду. Ну, крім всього, під час операції з'ясувалося, що вражена серцева сумка. Ну і в мене серцева сумка має вигляд мішка, старого мішка з латкою. Тому що туди вирізали вражений кусок цієї серцевої сумки і 6 на 8 сантиметрів штучна мембрана там пришита. Повернувшись додому 2 лютого, операція була 20 січня, 3 лютого я вийшов на роботу. Серйозно? Я був... Ви почувалися як? У мене був демонічний вигляд. У мене ще не відросло волосся, брів не було в усі. Я був худючий. Я ледве виходив на 2-й поверх. Я був на лікарняному. Але ви боролися? Ви боролися за своє здоров'я, за своє життя? Мабуть, що так. Я хотів жити заради того, щоб ще побути свідком багатьох чого. Я думаю, що лікар, коли ви попросили перекладача сказати, перекласти ваші слова, коли мені приїхати на операцію, відчув оцю жагу до життя. І це йому сподобалось. Можливо. Я скажу більше. Я прилетів до нього через рік на обстеження. Він, коли ми вже обговорили мій стан, розглянули результати аналізів тих, що ми зробили в той день, він каже, я так і не зрозумів, як тобі вдалося мене переконати. Ну, причина навіть не в тому, що він побачив якийсь блиск в очах там і так далі. Причина в тому, що я не знаю іноземної мови, ні німецької, ні англійської. Він каже, як я міг тебе взяти, як ми не могли спілкуватись, що в тебе болить. Але, ну, очима спілкувалися. І пам'ятаємо один одного. Ну, велика людина. Скільки часу пройшло з моменту операції до, скажімо так, повного вашого одужання, якщо можна так говорити? Коли ви вже відчули, як то кажуть, на повні груди, взагалі, красу життя, коли вас вже нічого не турбувало? Ну, мабуть, це травень-червень. Півроку, да. Півроку. У мене почав відростати чуб. Він трохи був хвилястий. Ми шуткували на цю тему. Мене запитували дозвіл додати трохи крові донорської. От, ми сміялись, можливо, це була кров темношкірого якогось німця.
І так все це обійшлось. І цього року, 20 січня, було 10 років з дня тої події. Одна розумна, приваблива жінка досить цікаво мене привітала. Яка знала, так? Да, вона знала з першого дня, що сталося. Вона написала мені, що дякую Богу і професору за те, що продовжили лінію життя на твоїй долоні. І мені сподобалось, я навіть запам'ятав, тому що це так і є. А ми дякуємо тим людям, які на певному етапі життя зустрілися на вашому шляху і врятували вас. Це ще не все, тому що є такий сегмент життя людини, як алкоголь. Я буду відвертий, я вмів і міг випити. Да, до речі, я знаю, мені друзі ваші розповідали, що вже багато років ви не вживаєте алкоголь. І, чесно кажучи, для мене це теж така сенсаційна новина, тому що важко в це повірити, що людина, яка ухвалює на певному етапі свого життя таке рішення, не сходить з цього шляху. Як вам вдалося? Я не вживаю алкоголь 29-й рік, з 12 грудня 1992 року. Я повторюсь, я вмів і міг випити. Це ні для кого не секрет, хто знає мене давно. Але, знову ж таки, стало питання, два таких крутих питання. Це зберегти сім'ю, це яке майбутнє буде у дітей. Оці два ключових моменти призвели до того, що я відмовився від алкоголя, і я не вживаю його по сей день. Мабуть, я один в корпорації, який реалізує пиво, слабоалкогольні напої, і ще не пробував його. Ні того, ні того. Мені цікаво, все ж таки, повертаючись до того випробування, яке ви пройшли, повертаючись до вашої недуги, чи змінила взагалі хвороба ваше ставлення до життя, ваші життєві цінності, ваш внутрішній світ? Щось перевернулося взагалі у вас всередині? Перше, я по-другому почав сприймати людей. Я теж не буду називати ні прізвища, тому що не узгоджувала це близька мені людина. Коли проблема стала очевидною, вона принесла всі свої збереження, сказала, це все, що в мене є, бери, але тільки живи. Такий це поступок, це не жест, вартий дуже багато. Я міг не повернути цих коштів. Це були немалі кошти. І взагалі на моє життя потрачено дуже багато коштів, які потратило акціонерне товариство. Президент компанії «Слободян» Олександр Вячеславович захотів, щоб я жив. І сумарно всі зусилля дали результат. Я живу 11-й рік. Це неймовірна вдача. Я скажу більше, що, безумовно, коли я їхав з Німеччини, таке українське, славянське, християнське питання, скільки ж я проживу, да? В стані ремісії, тобто контрольованої хвороби. Ви сам собі таке питання ставили? Ні, я задавав німцям. Ви ж, так. Так, безумовно. І на що мені сказали? При вашому віці, при вашій хворобі, при вашому попередньому лікуванні, тобто хіміотерапії, по нашій німецькій статистиці до рецидиву 6-8 років. Тобто я вже порушую їхню статистику. Безумовно, це факт приємний. А стосовно людей, люди в основному всі добрі і готові підставити плече. Таких більшість. Я не тільки переконаний в цьому, це так і є. Хоча я не проста людина, і, скажімо, по-різному можна було сприйняти це. Але я думаю, що для багатьох той, хто знає цю проблему і знав, я певним прикладом
був. А зараз я знову хочу повторитись. Куріння цигарок, обстеження і алкоголь – все це під силу. Під силу людині. І той, хто каже, я можу запросто це зробити, ця людина лукавить. Треба зробити. Отак зробити, послухатись, подивившись цю передачу, прислухатись до Шклярука, зробити паузу. Тому що люди не люблять тиску. Люди не люблять, коли їх повчають. А я відкрився для того, щоб вони почули і зрозуміли, що це можливо. Це ви зараз говорите в нашій програмі, яку, власне, от самі ініціював, да, нашу зустріч. А слухаючи вас, я так думаю, що протягом певного періоду, коли ви вже самі маєте такий досвід, були люди чи є люди, які, напевно, прислухались до ваших порад і теж позбулися цих шкідливих звичок? Є такі люди в вашому оточенні? Я не впевнений, не аналізував ніколи. Можливо, хто-то помірно став до цього всього, до цих всіх звичок відноситись так. А на роботі всі знають, що мене обманути просто неможливо. Що ти випив вчора або скільки. Тому що це я випив набагато раніше, можливо, навіть більше. І розказувати мені, що не виспався, там, простив там, і так далі. От. Як сказав один мій працівник, він працює по сей день. У нього така фраза була. Оказується, кодувати не так уж і складно. Це я так пару чоловік відучив просто пити. Адміністративно, там, тиском. Ну, людина пропадала. Але я давав шанс на життя, на працю. Володимир Карпович, я знаю, що коли ви поїхали вперше в клініку в Німецьку, ви там зустрілися з Геннадієм Замрикою. Хотілося б сьогодні згадати цю світлу людину. Це було не вперше. Це був другий візит, мій контрольний візит на обстеження по ходу, так скажемо, реабілітації. І коли я в відділі медичного туризму записувався, адміністратор на питання, звідки ви, Кіровоградська область, Олександрія, каже, так у нас є хтось вже з Олександрії. Ну, я був здивований, скажімо так, не просто біля Франкфурта, а на Майні, в місті Вісбаден, зустріти олександрійця. Земляка. Да. І ми, коли йшли вже з донькою по коридору, каже, он вони йдуть. І він з дружиною йшов. Його привезли прямо з лижної траси з проблемою. А онкологія виявилась під час операції. І ми з того дня товаришували, ми були близькі, тому що в нас було про що поговорити. У нас була своя думка про рівень кваліфікації німецьких лікарів. Але він молода людина, приємна людина, великий трудяга. Завжди ми були на телефонному зв'язку. З сином я спілкувався досить часто, коли Геннадій захворів вже. Я думаю, що його справа і його життя залишили свій позитивний слід в тих, хто його знав. Це правда. Я б хотіла трохи поговорити про вашу виробничу діяльність, з вашого дозволу. Давайте. Ви не заперечуєте? Ні. Володимир Карпович, сьогодні ваш син Юрій Шклярук працює в команді міського голови Сергія Кузьменка на посаді заступника. І мені цікаво, чи ви із своїм сином, чи, можливо, він з вами обговорює питання економічного розвитку міста, ну, враховуючи ваш досвід. Адже залучення інвестицій, наприклад, розвиток економіки – це сьогодні вже його головний біль. У вас вдома, чи, можливо, в якийсь вільний час відбуваються якісь такі розмови? Ну, розмов майже не відбувається. Я десь з розумінням відношусь до цього. Це їхнє життя. Їхній стиль. Це новий рівень в кінці кінців. Не тому, що це я хочу там когось відмітити.
Я ніколи не думав, що син буде чиновником. От. Для мене було великим і здивуванням, і відкриттям його рішення погодитись піти в команду. Хоча, з іншого боку, я в 28 років був вже інструктором міському партії, а йому 38 чи 38 ось днями буде, то він вже на 10 років відстає. Від вас? Так. Ну, наприклад, ще мене цікавить ваша думка з такого приводу. Під час своєї інавгураційної промови Сергій Кузьменко, виступаючи перед містянами, говорив про розвиток міста і конкретно сказав наступне, що досить зітхати за непрацюючими підприємствами і шахтами, досить згадувати, як колись було. Цього вже не буде, підприємства не запрацюють. От оця фраза, як вона відгукнулася, наприклад, в вашій душі? Я, напевно, думаю, що ви про це чули. Я чув це. Ви погоджуєтесь? Я погоджуюсь, тому що все те, що обіцяли попередні роки, була політична маніпуляція. Це неможливо економічно було зробити, адміністративно. Це все був піар. Для того, щоб заспокоїти певну групу людей, заробити певний капітал. Правди не вистачає у влади. Дуже багато правди не вистачає. Повертаючись до онкології, я знаю статистику цієї проблеми. За минулий рік померло 80 тисяч чоловік від онкозахворювань. Так, щоб зрозуміли, вимерло місто Олександрія водночас за рік. Це жахлива цифра. Я знаю іншу статистику. Від куріння чи від хвороб, які спричинені курінням, щороку помирає десь приблизно 100 тисяч людей. Так. Можливо, можливо. Це дуже можливо. А то, що сказали правду, вона необхідна. Треба розуміти, де ми знаходимося. Легше рухатись далі. Я вже сказала на початку нашої програми, що ви успішний керівник, досвідчений виробничник, і місто неодноразово відзначало вас за ваші професійні досягнення. Хочу нагадати, що в 2006 році ви отримали звання керівник року, а в 2016-му виробничий підрозділ підприємства «Оболонь» в місті Олександрії отримав відзнаку як краще підприємство. А ще раніше, в 2003-му, до Дня міста вас відзначено в номінації «Інвестор року». Я хочу просто, щоб ми повернулися в ті часи і пригадали, в які проєкти товариство «Оболонь» вкладало кошти саме в Олександрії. В що інвестувало у 2003-му? Давайте розглянемо питання трошки здалеку. Те, що ви назвали, ті номінації і «Шклярука», і підприємства – це все елементи функціонування системи, яка є в корпорації «Оболонь». А «Шклярук» і колектив – це елементи цієї системи, це реалізатори цього всього. Це не видатний керівник «Шклярук» і якісь видатні здібності. Є система, вона працює, є вдале рішення по розміщенню підрозділу в центрі України. От. А потім вже певною мірою «Шклярук» і певною мірою той колектив, який сформувався, який користується великою довірою від керівництва акціонерного товариства і нам довіряють великі справи, як на мене. З 1997 року ми займалися виробництвом полімерних виробів ящиків різного типу. У 2003 році ми розпочали переробку пляшок. Ми були чи не другою компанією в Україні і першою в галузі, які умовно почали прибирати за собою. Ми переробляли пляшки, які були вжитку. В 2003 році, в 2008 році, для того, щоб не продавати цей продукт, який ми отримували, ми розпочали виробництво бандажної стрічки. В 2006 році ми придбали Олександрійський пивзавод, майновий комплекс, і почали розвиток тут, на цій площі. Мабуть, це був, так скажемо, певний зірковий час моєї управлінської праці. Ми за рік
зробили реконструкцію і почали виробництво слабоалкогольних напоїв. А далі, якщо мова про інвестиції, ми щороку вводили в експлуатацію лінії. Перша – це склолінія, друга – ПЕТ-лінія, потім баночна лінія, потім кегова лінія. І таким чином на сьогодні функціонує у нас 4 виробничих лінії, де виробляються напої різні. І таких напоїв ми виробляємо 5 мільйонів в рік, що в 5 разів більше, ніж проєктна потужність бувшого Олександрійського півзаводу. В 5 разів більше. Неочікувано. Да. І у 2012 році був ще один проєкт – це виробництво приформи, де ми за 8 місяців розпочали виробництво, потужне виробництво, і для власних потреб виробляємо приформу. Там 35 робочих місць, про які ми широко не говорили, це 2012 рік. Це додатково? 35. Безумовно. У 2018 році ще один вид діяльності, ми реставруємо рекламне торгове обладнання фірмове. Це ще 30 робочих місць. І таким чином ми сплачуємо до бюджету міста із заробітної плати і користування землею крайні 3 роки по 10 мільйонів в рік. Да, до речі, я пригадую цю цифру. 10 мільйонів податків ви сплачуєте. Про це ви говорили під час робочого візиту міського голови Сергія Кузьменка на підприємство. Так. І тоді ж ви ще сказали, що планується розширення виробничих потужностей. Це правда? Напевно, це правда. Коли це планується? Це правда. Я приїхав на нашу зустріч з роботи, хоча сьогодні вихідний день. Цей продукт, а це не газований живчик, форматом 1,2 літра, планується до продажу у нас, така смілива дата, це кінець травня. Негазований живчик уже ж є в продажу, тільки його не виробляли у нас в Олександрії. Його виробляє одне підприємство в Красивої Хмельницької області. І частина об'ємів перейде до нас. Це підприємство, яке входить в корпорацію, із міркувань логістики, тому що Олександрія – це центр України. І на логістиці виграються великі кошти. Але ми помиримося, це наша спільна справа. І я думаю, що все буде гаразд. І в кінці травня, можливо, навіть побачимось, і ми презентуємо цей напій. Зараз везуть багато обладнання з Польщі. Чи означає це, що буде збільшена кількість робочих місць? Ні, це не означає. Тому що це додаткове обладнання до існуючої лінії, і вони будуть працювати в послідовному режимі, не паралельно, а послідовно. Тобто або газовані, або не газовані. Що від цього отримає місто в такому випадку? Місто в такому випадку отримає, як на мене, то збільшення об'ємів виробленої товарної продукції. До речі, наша питома вага виробничого комплексу «Оболонь» інколи доходить до 50% того, що виробляє місто. Я скажу, що мене це засмучує, тому що так не повинно бути, що одне підприємство має таку вагу. Місто повинно розвиватися. Одна оптимістична така нота в частині нового рівня, або то, що декларує нова влада, не в порядку компліменти, але я був здивований сам. Хто займався будівництвом, розвитком, інвестиціями, є такий документ «Містобудівні умови і обмеження», які треба отримати перед початком будівництва. Мені приходилось цих документів отримати не один, а здивувався я вчора. Ми отримали їх за 3 дні. І швидко? Це швидко, значить? Це фантастично швидко. І я не був в жодному кабінеті, окрім того, що здав. Можливо, це ваші родинні зв'язки вам допомагають? Ні. Я переконаний, що ні, тому що документ зареєстрований в державному реєстрі з QR-кодом і так далі. Тим більше, Тетяна Юріївна, ми давно один одного знаємо. Але не завжди ми так обіймаємось.
ми сперечаємося інколи. Навіть в цих умовах ми отримали важливий документ за 3 дні. Це я... Ви відчуваєте як представник бізнесу, що ситуація змінюється на краще? Я переконаний. Тобто комфортніше починає працювати? Я переконаний в цьому. Якщо з цього починати, а з цього починають всі інвестори, хто хоче будуватись, реконструкцію вести, і якщо цей документ так крила... Розправляє. Так, розправляється. Володимир Карпович, хотіла у вас ще поцікавитись вашою думкою. Ми вже рік, маю на увазі українське суспільство, людство в цілому живе в умовах пандемії. Коронавірус нас зачинив по домівках, змінився наш звичний образ, стиль життя. Як ви вважаєте, ми зможемо взагалі пристосуватися до нових умов? Чи зможемо ми трансформуватися під вимоги часу? Болюче для мене питання, з огляду на стан моєї ремісії. По суті, я сиджу в першому ряду цього кіно сумного. Якщо я захворію, мої шанси будуть невеликі. Половина легенів вкрай понижений, майже немає імунітету. Тому я дуже переймаюся цього питання. Але вплинути на те, що відбувається, ні я, ні адміністрація міста майже не може. На державному рівні, ну що таке 236 тисяч вакцинованих в країні станом на сьогодні? Це злочинний мізер, злочинний, я б сказав. І коли мова йде про вакцинацію, навіть тією вакциною, яка умовно завезена в країну, я не знаю її кількості, достеменно невідомо її ефективність, але якщо на одній чаші терезів життя, а на іншій хоча б ця вакцина, то я закликаю вакцинуватись. Що я, тобто ви так підводите? Я тільки з такого ракурсу бачу це все діло. У нас інших інструментів немає для того, щоб... Для того, щоб вижити в даних умовах, як мінімум треба для початку вакцинуватися. Саме так. Якщо запрошують, наполягають, треба йти і робити. Я це зробив. Наскільки це мені допоможе. Але дуже велика ціна цього всього, щоб не скористатися можливістю і не провакцинуватися. Треба це робити. Є такий вислів дивитися на життя зі своєї дзвіниці, зі своєї колокольні. Так. Тобто мати на все власну точку зору або піддавати критиці. Я знаю, що ви саме така людина. У вас розвинена інтуїція, у вас критичне мислення, ви на все маєте власне бачення. Мені цікаво, чи ці якості вам насправді в житті допомагали, чи, можливо, інколи і трохи шкодили? Наскільки вам легко домовлятися з людьми? Ну, майже все те, що ви сказали, правда. Я не знаю, що про мене кажуть мої підлеглі, там колеги, коли вони бувають відверті, там, може, в інших компаніях. Але я можу щиро сказати, що я добра людина. Я дуже багато прощаю, хоча всі знають, що я майже нічого не забуваю. Я дуже гордий з того, що мені вдалося виростити з охоронця, із слюсера, із налагоджувальника 4 чудових начальників цехів. Це мої, так скажемо, пізні адміністративні діти. Так, я маю свою власну точку зору, але вона опирається на великий досвід. Вона опирається на помилки, вона опирається на якісь досягнення. Вона опирається на намагання об'єктивно підійти до тої чи іншої проблеми. Я дуже часто ставлю себе на місце людини, долю якої я вирішую. Більшість людей, які від нас звільняються, вони звільняються за угодою сторін. Я даю шанс людям розпочати все заново. Без якихось Я люблю людей. Я люблю людей. Я поважаю те, що вони роблять, не особливо розраховуючи на взаємність.
Керівник здійснює насилля, він приймає рішення, він змушує працювати, він змушує дотримуватися якихось така регламентів. Місія, да, така доля місія. У керівника. Тому я реаліст в цьому плані. Але 25 років буде в жовтні, як я керую цим підрозділом, і тож теж в жовтні буде 50 років мого трудового стажу. І це, власне, є відповіддю на моє питання? Певно, що так. Все ж таки хочу на сам кінець вас поцікавитись, що ви сам собі бажаєте? Я бажаю не собі, я бажаю здоров'я абсолютно всім. Не тільки глядачам, слухачам, не тільки родині. І, безумовно, не тільки собі. Це здоров'я, міцного здоров'я. Я бажаю миру. Я боюся війни. Я боюся того, що відбувається на Сході. Я боюся того, що відбувається сьогодні на Заході, на виборчих дільницях, там, на Івано-Франківщині. Тому що це не є добре. Я боюся розколу країни. Ми заслуговуємо на кращу долю. Я вам вдячна за сьогоднішню розмову, за зустріч, за каву. Я вам також бажаю того, чого ви собі бажаєте, того, чого ви побажали нашим глядачам. Вам здоров'я, наснаги, хай Бог береже вас. Дякую, дякую. Дякую за зустріч. І сподіваюся, що ще зустрінемось. Можливо. А нашим глядачам я нагадую, що сьогодні в програмі ми спілкувалися з відомим олександрійцем Володимиром Карповичем Шкляруком. Друзі, дякую, що дивилися. Зустрінемось через тиждень. До побачення.